25 березня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Перед початком його роботи вітання з нагоди дня народження присутні адресували Миколі Малинці. Дозвольте привітати нашого представника виконавчого комітету вовремя, Микола Іванович, з передячним днем народження. Микола Іванович, ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо енергії безсильної, наснаги, успіхів, процвітання вашої організації. І якщо буде ваша процвітати організація, то, зокрема, буде наше місто. Ну і залишатися таким енергійним, позитивним, ну і щирою людиною, якою ви є. Всім дякую. Все, дякую вам, дякую, дуже приємно. Дякую за роботу. Порядок денний цього разу містив чверть сотні проєктів рішень. Насамперед, на засіданні колективним рішенням затвердили план роботи виконавчого комітету на другий квартал поточного року. Опісля перейшли до затвердження звітів щодо виконання фінансових планів усіма медичними установами Сміли. Учасники засідання жваво обговорили структуру доходів, використання коштів медзакладами міста, нерозподілений дохід на кінець минулого року тощо. Окремо звернули увагу на бюджетне фінансування, власні надходження та кошти НСЗУ, а також рівень заробітної плати тих, хто працює в лікарняних та поліклінічних закладах. Детальніше діяльність медзакладів Сміли представники влади домовились вивчити, зібравшись за круглим столом вже наступного тижня. Не стало замовчувати посадовці невтішну ситуацію із рівнем захворюваності на COVID-19 у Смілі. Більше 70 хворих з визначеним діагнозом COVID, біля 100 інших, з усіма іншими, які мають пневмонію, що не виставлений діагноз, біля 100. Тобто щогодина збільшується потік, велика критична ситуація з фахівцями. На стаціонарі у нас перебуває ковідних 73 особи, 5 з підозрою, із цих людей 16 із сільської місцевості і 60 наших. Начальник міськ здороввідділу зауважив, що засоби індивідуального захисту та найнеобхідніші медикаменти в Смілянській лікарні є, а ось медперсоналу катастрофічно не вистачає. З індивідуальними засобами медикаменти більш стабільна ситуація, закуповуються, виділяються антибіотики. Найкритичніша ситуація – це з медичним персоналом. У зв'язку з тим залучити важко, навіть на ту заробітну плату біля 20 там, і більше тисяч, не бажають ризикувати. У нас передбачено 190, Міністерством охорони здоров'я передбачено у нас 192 койки. Ну, я вам скажу відверто, чесно, відверто, що ми не спроможні витягувати 192 койки. Ми максимум спроможні 100-120. Хотілося б подякувати медичним працівникам за те, що вони на передовій стоять. А друге, звернутися до мешканців міста. Ми протокол ТЕП та НС проводили в понеділок, да, про те, що обов'язкове носіння захисних масок, обов'язкове тримання дистанції, обробка і все інше. В закладах освіти там проведені і наради, і попереджені всі. Ну, поки що дітей начебто не багато хворіє. Ми кожен день статистику маємо по дошкільним навчальним закладам, по закладам середньої освіти. Ситуація начебто контрольована, але ріст чи приріст, вірніше, захворівшого населення щоденно зростає, зростає, зростає. Звичайно, не хотілося перейти в червону зону, але в червону зону нас вже переводить МОЗ, обласна державна адміністрація. Ми сьогодні задаємося питанням, навіщо нам проводити комісію ТЕП та НС, яка дублює, в принципі, рішення Києва і Черкас. Ну, звичайно, це закриття непродовольчих чи то магазинів, які торгують непродовольчими товарами. Це, звичайно, знову ж таки негатив як на міську владу, на обласну, так і на державну владу. Але ж доведення інформації, на жаль, ми впливу не маємо на поліцію, яка накладає адміністративні штрафи за порушення карантинних вимог. Але така сьогодні ситуація. Якщо є потреба продукції, яку ми виготовляємо, ми готові розглянути допомогу. Дякуємо, Сергій Іванович. Якщо тоді візьміть на заметку. Проголосували член виконавчого комітету і рішення щодо заборони використання води на полив присадибних ділянок. Даним проєктом рішення передбачено заборонити споживачам послуг централізованого водопостачання, яким дає КП ВДГУ, використовувати питну воду на полив присадибних ділянок без приладів обліку. Також рішенням виконкому цього дня визначили місце на території Сміли для зберігання демонтованих тимчасових споруд, 5 місць для торгівлі посадковим матеріалом та надали дозвіл на видалення 55 аварійних дерев. Метою прийняття даного рішення є дотримання безпечного проживання мешканців міста, недопущення нанесення збитків майну міста, комунальних підприємств, установ та відомств. Розглянуто 18 заяв від
керівників підприємств, установ, відомств та громадян міста. Пропонується до розгляду на затвердження видалення 55 дерев по території міста, в тому числі учбові заклади, навчальні заклади. Наприклад, 7-ма школа буде проводити в зв'язку з аварійною ситуацією на мережі каналізування роботи з відновлення. Дані дерева знаходяться в охоронній зоні даної системи. Для того, щоб провести їм роботи, треба їх видалити. Рішенням виконкому цього дня виділили матеріальну допомогу на поховання 4 небіжчиків, котрі на час смерті не були пенсіонерами та ніде не працювали. Також 10 смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, виділили допомогу на загальну суму 9 тисяч гривень.